Ден Шор займався спортом. Бігав марафони, мав великі плани на життя. І з дитинства обожнював Морозиво. Але кілька років тому йому діагностували рак. Лікарі вважали, що жити Дену залишилося не більше 12 тижнів. Та Шор пройшов хіміотерапію і переміг хворобу. Повернувшись додому, він вирішив, що треба не просто жити, а балувати себе. Так народився його бізнес. Морозиво Вайс, яке створене для того, щоб дарувати посмішки людям і заохочувати їх жити. Ден поєднує незвичні смаки і дає їм сміливі назви – апельсин на трьох або шоколад сором. Вайс Крем співпрацює з онколікарнями по всій країні, підтримуючи пацієнтів та їх родини. Життя коротке. Насолоджуйтеся.